На думку керівника заповідника, гнізда птахів знищили місцеві жителі. Адже з 2009 року, коли на узбережжі вперше з'явилися пелікани, рибалити тут заборонили, щоб не лякати птахів. До того ж, чоловік стверджує, що йому погрожували, а днями, коли головний охоронець був відсутній, невідомі потравили собак, що охороняли заповідник, та розправилися із пеліканами. Просто в темноті вони не могли определити, де точно, і на всякий случай вибили от этот где-то круг, все, що, ну, фонарик включать нельзя, потому что увидели бы отсюда. Они тихонько подошли, а учитывая, что в море лодок очень много, то по шуму ну, сразу отреагировать тяжело. Ночью приплыли, палками разбили. Причем это было, они знали, что я в Германии. Это было сделано как раз в день возвращения. Разом із пеліканами постраждали баклани. Зловмисники знищили 317 яєць цих птахів. Але, на думку керівника заповідника, метою були саме пелікани, адже вони найцінніші з тутешніх птахів. І цього року вони вже не встигнуть винести пташенят. Тому невідомо, чи повернуться до Донбасу у майбутньому. Правоохоронці спочатку відмовили порушувати карну справу за фактом знищення гнізд пеліканів. На їх думку, їх могли розорити дикі звірі. І лише після того, як справою зацікавились журналісти, міліціонери пообіцяли знайти вандалів. У меня, по крайней мере, возникают большие сомнения в том, что к этому приложил руку человек. А кто это мог быть? Ну, на территории Миетиды, как вы видите, очень много камыша, в котором прекрасно себя чувствуют лисы, енотовидные собаки. Вот. Я думаю, что след надо искать все-таки здесь. Мы проведем опрос специалистов, которые работают на природно-ландшафтном парке Миетида. Как бы они свое тоже мнение должны сказать. И как бы одна из версий тоже будет отрабатываться, что это могли быть хищные животные. А ось прокуратура вважає, що злочинці ходили на двох ногах. Природоохоронний прокурор Маріуполя залучив до розслідування справи, крім міліції, ще й прикордонників. І повідомив про злочин в Службу безпеки України. В даному випадку все буде залежати від того, які будуть обставини вияснені при цьому. Тобто є різні. На перший погляд, це, якщо уничтожені були гніздов'я, а це об'єкт природно-заповідного фонду, то це, як мінімум, є признаки составу преступлення, предусмотреної статтєю 252 Уголовного кодексу. Це уничтожение і уничтожение об'єктів природно-заповідного фонду і території. За цей вид порушення передбачено штраф від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів або обмеження волі на строк до 2 років.